причина, чому ця війна почалася, від початку до кінця цю причину я бачаю в собі і в людях, які мене оточують. Це абсолютно наша відповідальність і наша провина, що ця війна стала можливою. Але так як цей муховик вже розкрутився, то на сьогоднішній день, щоб все це припинилося, вже виключно нашого рішення, вже замало. Бо є вже очевидний вплив із середини тієї ж Росії. Бо Росія вже в Україні. Вона окупувала території, і якщо ми себе змінимо, вона звідти не піде. Кінець цієї війни можливий за двох умов. Вірніше, за двох причин. Перше, це ми програємо, стаємо там в кращому випадку сателітом Росії. І війна припиняється. Такий варіант мене не влаштовує, і вас, я сподіваюся, також. Другий варік – це Росія зникає, або якимось чином втрачає свій вплив, бо очевидно, що напряму з Росією воювати ми не зможемо. Вони нас просто завалять м'ясом. І все. Тому єдиний варіант для нас – це вчитися, бути сильними і вичекати. Бо це на даному етапі це гра в довгу. Тут просто хто кого переживе. Я з 14-го року постійно чую з різних джерел масової інформації про те, що от-от Росія розвалиться, там рубль вже по 70, рубль вже по 100, там нафта вже нічого не коштує, от-от вона розвалиться, от вже завтра. Але все це маячня. Росія дуже велика і дуже потужна країна. І навіть якщо її відгородять від усього світу, усіма санкціями, які тільки можна придумати, вона все одно ще довгий час буде існувати. Бо Росія – це величезна країна з величезною кількістю ресурсів. Газ, нафта, золото, деревина, навіть людський ресурс. Причому цей людський ресурс – це м'ясо з великим задоволенням і спіною у рота себе віддає в жертву цьому механізму. Тому Росія має усе, щоб воювати, навіть якщо проти неї буде увесь світ. Тому єдиний для нас варіант – це її пережити. Тому тут потрібно одразу налаштовуватись на дуже довгу гру і дуже важку. І не факт, що вона закінчиться за нашого життя.